їздитимуть віднині за правилами легкий електротранспорт узаконять. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект, який зробить водіїв електросамокатів і гороскутерів повноцінними учасниками дорожнього руху. Тож, що зміниться? Рамілі Нікеєв розповість. Цьогоріч людей на легкому електротранспорті в Україні побільшало. Водії електросамокатів кажуть, так пересуватися вулицями зручніше. Мобільно, і тобі не треба чекати транспорту на зупинці, і не треба стояти в тянучці. На такому транспорті можна розвивати швидкість до 60 км за годину. Тому без аварії не обходиться. До прикладу, ось тут водій легкого електротранспорту не встигає розминутися з авто на повороті. Тут, на перехресті, водій електросамоката вганяється в авто. В Україні поліція такі аварії не оформлює, кажуть юристи. Ми не можемо його віднести до будь-якої категорії учасників дорожнього руху. Це і не пішохід, це і не велосипедист. Юлія Клименко – ініціаторка законопроекту, який зробить водіїв електротранспорту повноцінними учасниками дорожнього руху. І впевнена, поставить крапку в невизначеності. Якщо так по-простому сказати, вони прирівнюються як велосипедисти. Їм дозволять пересуватися велодоріжками або узбіччям доріг. Заборонять їздити в стані алкогольного сп'яніння, тримати в руках телефон. У темну пору задля безпеки зобов'яжуть мати фари зі світлом та світловідбивачі. Ніяких додаткових вимог, сертифікацій, прав немає. Тобто, як люди зараз їздять, так вони і пересуваються. Все, що стосується регулювання дорожнього руху, в будь-якому випадку це буде визначатися МВС, тому що вони бачать повну картину і вже тоді, можливо, обмеження якісь швидкості чи щось вони вже будуть визначати. Втім, цей законопроект ще допрацюють. І чи дозволять водіям ось такого електротранспорту їздити тротуарами, питання відкрите, бо іноді вони проїжджають так швидко. Пішохід навіть роздивитись їх не встигає. Це питання буде обговорюватися. Можливо, на якійсь швидкості, наприклад, на швидкості пішохода, цей вид транспорту може пересуватися по пішохідних тротуарах. Поки що законопроект пройшов лише перше читання, але цілком можливо, що повноцінними учасниками дорожнього руху водії легкого електротранспорту можуть стати вже до кінця цього року. Раміль Єнікєєв, Даніель Косаковський, Спецкор, 2+2.